Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про те, що відбувається на фронті, говоримо з директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергієм Зурцем. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Хотів би розпочати з нічних обстрілів Росією по Україні, по цивільній інфраструктурі. Цього разу постраждав Миколаїв, там є загиблий, є понад 20 поранених. Раніше думали, що обстріляли з С-300, втім Наталія Гуменюк сказала, що це калібрами. Ви можете пояснити, чому витрачати калібри? Це є дорогі ракети, які коштують, якщо не помиляюсь, спуск однієї $6 мільйонів, а загалом випустили по Миколаєву 4 таких калібри на руйнування інфраструктури цивільної. Який в цьому зміст, який сенс? Дійсно, ситуація дещо незвична, тому що тривалий час ворог не використовував дорогі ракети і, можливо, тут противник якимось чином намагався, ймовірно, шукати якісь військові об'єкти, але ми бачимо, що насправді це де-факто не так. Тобто, як і раніше, засоби враження противник використовує проти цивільних об'єктів, що, власне, є продовженням стратегії такого ракетного терору. Але дійсно є нюанси, пов'язаними з використанням більш технологічних ракет, і я думаю, що це є підстави для такого певного аналізу на перспективу. Я вважаю, що це, напевно, все-таки винятковий якийсь захід, пов'язаний саме з іскандерами, тому що тривалий час вони не використовувалися. Хоча є такі натяки, що, зокрема, там і в зоні бойових дій, в зоні Бахмуту, там деякі військові мені казали про те, що є намагання противника використовувати системи враження, які скеровані проти наших командних пунктів, які там розташовані в будівлях. І зазвичай ми вважали, що там ворог в зоні Бахмуту використовує ці плануючі бомби, але мені сказали, що це не зовсім так. Є приклади, коли використовуються і інші засоби враження. Так що можна говорити про те, що, можливо, дійсно противник трохи накопичив запаси далекобійних високоточних ракет і зараз намагається активізувати їхнє використання на додаток до такої сталої стратегії, яка була помітна останнім часом. Це використання авіації в більшій кількості загалом і використання цих плануючих потужних бомб, які і використовувалися по нашій території на відстані 40-50 кілометрів від кордону Російської Федерації, де ворог використовує літаки, які здійснюють скидання цих бомб, які потім планують і завдають ударів по нашим головно цивільним об'єктам. Хотів би також поговорити про певні успіхи, які є на півдні, судячи з карти Deep State. На Херсонщині вдалося закріпитись на певній території невеликій, на лівобережжі. Чи це є такий вагомий плацдарм для розвитку успіху на цих територіях, чи це поки що не варто про це так думати і говорити? Зараз ми маємо ситуацію, коли по багатьох напрямках Збройні сили України намагаються розхитувати оборону противника, і це достатньо непросте завдання, тому що ми зараз виконуємо дві місії. По-перше, треба стримувати наступаючі дії противника, які там відбуваються Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, де ворог намагається протискати нашу оборону. А в форматі підготовки до широкомасштабних наступальних дій вже Збройних сил, як розумію, йде такий певний підготовчий етап, який з одного боку має створити такий певний туман війни, аби противник не знав, де саме будуть розвиватися основні дії, і паралельно готувати плацдарми, знищувати точки спротиву противника по всій ділянці фронту, особливо на тих напрямках, які можуть у перспективі стати найбільш цікавими для розвитку наших наступальних дій. Чи відноситься Запорізький напрямок до таких наступальних дій, чи ми можемо говорити про плацдарм? Насправді військові і експерти оцінюють, що скоріше йдеться про
там тривале перебування українських військ на тій чи іншій ділянці в Запорізькій області на лівому березі Дніпра, і це скоріш пов'язано з такою регулярною роботою розвідувальних підрозділів сил спеціальних операцій, тому що коли ми вживаємо слово плацдарм, то це означає, що там знаходяться певні запаси, є техніка, із цього майданчика, який ми називаємо плацдарм, можна там якимось чином розвивати ті чи інші наступальні дії. Так от з лівого берега Дніпра, там де ви бачили оці відео, геолоковані та інше, створювати плацдарм достатньо складно, тому що це заболочена місцевість, яка не передбачає можливості розміщення там будь-якої там важкої техніки там чи якихось інших засобів, які можна потім використовувати для наступальних дій. Скоріше йдеться про те, що відбуваються активні дії з українського боку, які, по-перше, скеровані на витіснення будь-яких сил противника з цих ділянок силами там спеціальних операцій. З правого берега Дніпра ведеться активна контрбатарейна робота, аби знищувати засоби враження противника, які можуть дошкуляти Херсону і іншим нашим ділянкам. І цей процес, до речі, вже відбувається достатньо тривалий час. Так що у будь-якому разі, якщо підсумовувати, то розвиток наступальних дій Запорізького напрямку з шляхом форсування Дніпра малоймовірний, але використання інших сил і засобів, які можуть, умовно кажучи, мінімізувати вогневу присутність противника на цій ділянці фронту, воно вже ведеться. І в цьому сенсі пані Наталя Гуменюк права, коли говорить, що власне в цьому форматі контрнаступу на цій ділянці фронту вже йде. Ви двічі згадали про Бахмут. Яка там ситуація, якщо можна дещо докладніше? Ситуація по Бахмуту вже, я думаю, що всім нашим громадянам достатньо гарно відомо, тому що кожен з самого ранку, як на мене, дивиться і зведення Генерального штабу, і оцінює заяви тих чи інших військових, спирається на висновки експертів. І зараз ми можемо говорити про те, що ворог намагається протискатися за центр міста. Співвідношення, якщо ми там беремо ділянки в місті, які там отримують противники, де обороняються наші військові, там, умовно кажучи, 85% до 15%. Але тут головне те, що зараз ми активно отримуємо фланги, а в самому центрі міста діють наші механізовані підрозділи сили спеціальних операцій, які ведуть бої в міських умовах. І на флангах, там де і Часів Яр, і Іванівське, там працює наша артилерія, і попри там намагання ворога просуватися насамперед до дороги, та яка йде через Часів Яр, насправді, я сьогодні мав розмову зі своїм товаришем, він каже, що насправді обидві траси використовуються, також використовуються і польові дороги, але зараз там йдуть дощі, і ці польові дороги, які між трасою Іванівське-Бахмут і трасою Часів Яр-Бахмут, польові дороги, власне, головно використовується гусеничною нашою технікою, автомобільна техніка там проходить дуже з великими проблемами, але оці дві траси з міцним покриттям, вони, в принципі, працюють, і забезпечення наших підрозділів, які тримають оборону в Бахмуті, є. Боєприпаси, до речі, так само є у наших артилеристів, і натівські боєприпаси, і навіть боєприпаси радянських калібрів, які були, мабуть, ще певний час дефіцитом, а зараз бачимо, що ситуація покращується, що говорить про те, що ворогу наноситься вогневе враження, і якщо за рахунок якихось там надмірної кількості живої сили противник зможе там витіснити наші війська з Бахмуту, то це ніяким чином не впливає на лінію оборони, тому що далі починаються, мовно кажучи, панівні висоти, на яких стоїть наша артилерія і стоять інші лінії оборони, і тоді, мовно кажучи, там з'являються відкриті ділянки, які подолати противнику буде достатньо складно, і процес перемолювання ворога буде тривати і далі. Військове керівництво, політичне керівництво налаштоване на те, щоб і далі максимально довго утримувати Бахмут. І думаю, що тут
Є такі політичні нюанси, тому що ворог лізе там зі шкіри, аби забезпечити контроль над Бахмутом до 9 травня, аби це таким принести Путіну такий подарунок. А наші військові політики дійсно налаштовані на те, що такого подарунку не було. Так що, мовно кажучи, зараз в точці Бахмута зійшлися такі і політичні виклики, і військові виклики, і гуманітарні виклики, які полягають в тому, що, мовно кажучи, чим більше ми отримуємо противника в Бахмуті, тим менше ризиків розповзання цієї зарази там на інші напрямки, там на північ, зокрема до напрямку Сіверська, ну і на південь до рухів напрямку інших населених пунктів, де ворог, напевно, спробує і далі намагатися виходити на кордони Донецької і Луганської областей. Але нагадаю, що вже з початку другого наступу на Донбас, який розпочався на початку лютого, фактично ми маємо ситуацію, коли потенціал Другої армії світу зараз концентрований на захопленні окремих будівель у Бахмуті, на окремих вулицях. Тобто фактично говорити про те, що цей наступ з таким великим потенціалом цієї помпи насправді сточується на ділянці фронту десь розміром вона була 6 на 6 кілометрів, зараз там фронт трошки ширше, майже 10 кілометрів. Тобто зараз весь потенціал російської армії фактично стримується на ділянці 10 кілометрів, де воюють наші підрозділи, ну і носять противнику значних втрат. Пане Сергію, я хотів би вас також запитати, як ставитись до заяв лідера вагнерівців Пригожина, які навіть для нас, так би мовити, дещо позитивно звучать. Перша – це про те, що він запропонував Путіну наче йти в оборону, а друга, що за 2-3 тижні вагнерівці можуть, лише 2-3 тижні вони можуть протриматись. Чи це якась їхня внутрішня гра, чи дійсно є такі хороші і позитивні сигнали для нас? Ну, тут, мовно кажучи, хочеться бути оптимістом, але треба бути реалістом. Тут два нюанси. Перше, з приводу переходу противника до оборони. Про це говорить і керівник ГУР Кирило Буданов, що коментуючи цей наступ, про який казав раніше, він фактично вичерпався, і зараз ворог переходить до оборони, хоча по окремим ділянкам інерційні зусилля противника будуть продовжуватися. Це Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, можливо, Вугледар. Питання щодо інерційності цих зусиль, це теж таке дискусійна складова, тому що я не включаю варіанту, що ворог і далі буде максимально підживлювати силою і залишками артилерії ці напрямки, аби домогтися варіанту, коли б українська сторона використала для утримання цих напрямків фронту ті резерви, які готуються до наступальних дій. Поки що жодних підстав для того, що так відбувається, у мене немає, але не вчаю, що така теорія в голові у російських генералів є. Тепер з приводу заяв Пригожина. Пригожин робить різні заяви, часом достатньо, скажімо так, начебто пов'язані з готовністю переходити до оборони. Армійські заяви про те, що їм бракує боєприпасів, про те, що фланги навколо Бахмуту заваляться, тому що 2 травня, мовно кажучи, ситуація з ґрунтом стане кращою і українські війська можуть перейти в наступ. Тобто багато таких речей, які в принципі, насамперед, як на мене, скеровані на те, щоб увага до заяв Пригожина і в російському медійному середовищі, і навіть, як ми бачимо, в українському, щоб вона постійно підживлювалася, що фактично корисно для Пригожина, який, напевно, собі поставив певні політичні цілі, іміджеві і політичні більш широкого масштабу, які не хоче досягнути в самій Російській Федерації. З приводу бойових дій він робить так само часом суперечливі заяви. Остання заява про те, що критично бракує боєприпасів, що фланги ніхто там не буде рятувати, якщо українська армія піде вперед. І в будь-якому разі це говорить про те, що навіть при оцих удаваних успіхах просування там будинок за будинком, як відбувається в Бахмуті, вже і Пригожин розуміє, що
що Бахмут став такою серйозною пасткою для його приватної компанії, яка зазнала там левих втрат. Ми пам'ятаємо втрати до 30 тисяч вагнерівців. І так само розуміння того, якщо Україна використає потужні там резерви, то і вагнерівці, десантники звідти полетять достатньо швидко. Але питання в тому, що, як сказав раніше, українське військове керівництво не поспішає використовувати резерви, тому що вони потрібні абсолютно для інших стратегічних чи оперативних завдань за межами Бахмуту. Бахмут утримують наші штатні підрозділи тривалий час. Їм дійсно складно і важко, але нагадаю, що ця історія з покращенням забезпеченням боєприпасів, що на те, що я знаю на ранок, для мене це гарний знак з точки зору того, що є всі передумови для того, аби вирішувати цю головну функцію, знищувати російські підрозділи і мати можливості для утримання панівних висот поблизу Бахмута, якщо кількість ворожої сили буде такої, або що якщо будуть більші всі будівлі, що отримувати Бахмут уже не буде просто мати можливості наших військ, тоді, умовно кажучи, вогневі можливості будуть за нами, перемилювання буде мати силу Італії, а ворог буде в цій низині Бахмуту, опиниться в такій вогневій пастці, яка має працювати ефективно за рахунок того, що боєприпаси для цього в нас є. Також хотів би поговорити щодо контрнаступу. Ганна Маляр з Міноборони попереджала, просила, аби цю тему не надто чіпати. І мені здається, про неї дійсно дещо менше почали говорити, натомість за кордону про неї пишуть і пишуть. Там Washington Post, Politico, тепер New York Times статтю опублікували. Власне, йдеться про те, що якщо цей контрнаступ не буде надто успішним, то Захід не буде вже так активно допомагати Україні. По-перше, як нам реагувати на всі ці статті, які в західній пресі публікують? І по-друге, чи є зміст в цій статті, власне? Ну, не знаю, є такий американський фільм, який був певний час популярний під назвою «Не дивитися ворог». Тобто, це чомусь не нагадує ситуацію про те, що не говорити про наступ. Так чи інакше, ми розуміємо, що ця тема хвилює всіх громадян України, хвилює військових, хвилює експертів, хвилює там політиків, але кожен з цих категорій пропускає цю інформацію, робить власні висновки, маючи обмежену дотичність, або часом взагалі не маючи дотичності до реального процесу планування і підготовки до наших наступальних дій. І в цьому сенсі кожна публікація, яка з'являється в Україні чи з'являється за кордоном, звісно, вона оперує лише певними опосередкованими висновками тих чи інших категорій громадян. І в цьому сенсі будь-яка публікація, яка з'являється в Washington Post, New York Times чи в іншій газеті, вона, в принципі, цікава, тому що вона відзеркалює частину інформації людей, які можуть, умовно кажучи, якимось чином робити або подавати власне бачення розвитку ситуації. І до чого я так це веду? Насправді, є об'єктивні речі. Наступальні дії української сторони відбудуться за будь-яких обставин. З огляду на те, чи буде повністю забезпечено те, що ми хочемо, чи не буде, тому що об'єктивно ми маємо провести наступальні дії. І зараз, як розуміє наше керівництво, зайняте того, щоб максимально позитивних факторів зійшлося в одній точці, щоб наступ був успішним. Питання успішності наступу так само є достатньо дискусійним, тому що в голові кожного є різні ставлення, що таке успішний наступ. Лева частина українського суспільства вважає, що одним наступом ми доб'ємося перемоги і вийдемо на кордони 91-го року. Так не відбудеться, тому що навіть відомі статті Залужного і Забродського йшлося про те, що нам потрібно декілька наступальних операцій, аби забезпечити там стратегічну перемогу в війні з Російською Федерацією. Зокрема, одна з таких операцій має на меті там здійснити наступальні дії з такою кількістю техніки, особового складу і засобів враження. Зараз ми маємо ситуацію, що дійсно
вже навіть якщо заявляє командувач ОВС НАТО у Європі, буквально сьогодні, що там 98% того, що мали передати Україні, вже передано, це такий гарний знак того, що, мовно кажучи, сили, точніше засоби для проведення наступальних дій перебувають на ділянці, яка дозволяє це говорити про певні, скажімо так, складові успіху. Бригади сформовані. Як я розумію, зараз триває питання злагодження цих бригад, тому що це важливий виклик, тому що окрім кількості особового складу і техніки, ці бригади мають бути готовими вести бойові дії. Ми розуміємо, що це нові бригади. В багатьох бригадах там і командири там батальйонів є люди, які, умовно кажучи, ще будуть здобувати бойовий досвід в форматі наступу, що достатньо не просто. Так само говориться про те, що очікуємо збільшення кількості запасу боєприпасів. Це складова теж вкрай важлива до того, щоб наступ був успішний. Яким чином маємо спланувати наступальні дії так, аби досягти успіху за умов, коли у нас не буде, мовно кажучи, переваги в повітрі. Тобто йдеться про підготовку до комбінованої наступальної операції, яка, власне, є достатньо унікальною, тому що вона проводиться за рахунок, з одного боку, обмежених можливостей, з іншого боку, за рахунок об'єктивної стратегічної необхідності. І виходячи з цього, я думаю, що в будь-якому разі вона приречена бути успішною в тому розумінні, як це розуміє військове керівництво. Тому що навіть, умовно кажучи, там прорізання коридору повністю чи наполовину, там розхитування російської оборони, ускладнення забезпечення російських військ на півдні, створення умов і реалізація знищення найбільш боєздатних угрупувань противника. Все це є першою необхідною складовою для таких наступальних дій, за якими можуть бути і інші наступальні дії, які ґрунтуються на подальшу допомогу європейських країн і Сполучених Штатів. Чи буде допомога після того, як наступ буде умовно неуспішний? Я не знаю, що таке неуспішний наступ, тому що, умовно кажучи, ми будемо мати ситуацію через певний місяць бойових дій, коли ми зрозуміємо, що відбувається на лінії фронту, коли ситуація розвивається, і це будуть бачити і наші партнери. Зараз і американці, і британці, і українські військові очільники проводять масштабні там умовно кажучи, такі ігри з програмуванням ведення бойових дій і розраховують найбільш оптимальні наступальні напрямки і час для початку таких наступальних дій. Такі ж ігри прогнозування, моделювання проводились під час підготовки до наступів на Харківщині і на Херсонщині. Так що думаю, що якраз американські і європейські партнери, зокрема американські, чітко розуміють, чим може завершитися ця операція на першому етапі, які засоби будуть потрібні, і якщо будуть прорахунки, це будуть прорахунки спільних підходів, і тоді їх треба буде задовольняти іншою допомогою з боку Сполучених Штатів, в тому числі і військовою. Керівництво США неодноразово казало, що буде допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно, і це, власне, є розумінням того, що однією наступальною операцією справа може не обмежитися, і при будь-яких інших сценаріях ми так само можемо розраховувати на допомогу головного нашого партнера Сполучених Штатів. Щодо Сполучених Штатів, власне, на Defense Express прочитав про те, що в Америці є 3 мільйони касетних боєприпасів, і з витоку документів, так, Україна начебто просила про якусь їхню частину. Чи ми отримуємо ці касетні боєприпаси? Зараз ситуація така, що до березня, з початку бойових дій, ми отримали десь 1,5 мільйона боєприпасів калібру 155 мм, насамперед від Сполучених Штатів. 1,5 мільйони. Зазвичай зараз ми використовуємо за середніми показниками десь 3-4 тисячі пострілів на добу, тобто виходимо десь на показник 100 тисяч боєприпасів на місяць, які ми використовуємо на полі бою. З огляду на кількість цих гармат, які у нас є, майже там, думаю, 350 гармат калібру 155 мм, які ми отримали від наших партнерів, якщо вони будуть повністю завантажені роботою в максимально ефективному темпі, то нам потрібно в межах 600
тисяч боєприпасів на місяць. І от виходячи з потреби 600 тисяч боєприпасів на місяць, ми якраз і намагаємося вести перемовини з нашими партнерами. Тобто, мовно кажучи, нам треба на кожен місяць отака кількість боєприпасів, щоб ми могли проводити успішні наступи, мали певні резерви. Так що зараз я сподіваюся, що після Рамштайну у нас є певний запас боєприпасів, я в цьому певен. Я сподіваюся, що ці перемовини президента Південної Кореї і Байдена, де всі очікують, що серед інших питань там буде питання про цей контракт на те, що американці візьмуть у корейців 500 тисяч боєприпасів в оренду, і ці боєприпаси ймовірно швидко опиняться у нас. І я думаю, що оці якраз показники, попередні поставки, корейські боєприпаси, як мінімум, забезпечують ефективний місяць бойових дій. А далі виникає питання, якщо європейці не встигають зі своїми обіцянками про 1 мільйон боєприпасів невідомо коли, то отримання кластерних боєприпасів, які є в запасах американської армії, може бути подальшим рятівним кроком для нашої артилерії. І я думаю, що цей напрямок цілком раціонально можна застосувати на подальших етапах, якщо європейці будуть гальмувати зі своїм проєктом постачання нам 1 мільйона боєприпасів, які нам насамперед потрібні вже найближчі періоди, не впродовж року, а саме впродовж найближчих 2 місяців. Так що думаю, що оці політичні і технологічні проблеми все-таки мають бути вирішуватися за участю американської сторони, не лише постачанням звичайних боєприпасів, а в тому числі боєприпасів і кластерних, і боєприпасів до Хаймерсів, і боєприпасів Ескалібура. Так що, в принципі, повторюсь, як ми робили висновки, для проведення першої наступальної операції запас боєприпасів у нас буде. А потім уже, власне, виникає певний такий геп можливостей, який нам доведеться ще один раз збирати суспільство, світову спільноту і говорити про те, що, хлопці, давайте боєприпаси, тому що у нас є сила мужності гармати, але давайте боєприпаси. Пане Сергію, на сам кінець, вперше під час повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський поговорив з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Про що, власне, вони могли говорити, які це буде мати наслідки? Ну, дійсно, ми розуміємо, що Китай запропонував свій мирний план. Цей план піддавався певним чином критиці, тому що він не передбачав головного виведення російських військ з території України як чергову умову для початку переговорного процесу. Потім були заяви з боку французького президента, який був у Китаї і так само почав частково транслювати китайський план. Тобто зараз ми розуміємо, що Китай почав таку велику гру вдовгу. І Китай хоче бути таким світовим миротворцем на противагу миротворчій функції Сполучених Штатів. І це така велика довга гра саме Китаю, де він, мовно кажучи, буде і далі висувати ініціативи і шукати варіанти для припинення вогню, одночасно якимось чином намагаючись в цих пропозиціях збалансувати інтереси і Російської Федерації, що може бути таким суттєвим, таким закамуфльованим викликом для української сторони. Так що в будь-якому разі зараз ми чітко не знаємо, які пропозиції обговорювалися між Зеленським і Сі Цзіньпінем в форматі телефонної розмови. Розуміємо, що в цілому телефонна розмова – це позитивний знак, але далі буде залежати від багатьох складових, які поки що ми в цілому не маємо в повному контексті. Я розумію, що Китай розрахований на власну довгострокову стратегію, яка не лише пов'язана там з війною між Україною та Росією. Він хоче бути миротворцем, він хоче не побити горшки зі Сполученими Штатами і Європою з огляду на значну економічну залежність. Так що багато чинників, які зараз складаються в цю мозаїку, яка вибудовується за участю Китаю. Але нам вкрай важливо, щоб Китай в цьому процесі все-таки брав участь і, умовно кажучи, сподіватися на те, що його підтримка Російської Федерації дійсно буде обмеженою. І тут, я повторюю, з балансом виступають економічні інтереси Китаю в Сполучених Штатах і в Європі, і це, думаю, буде таким запобіжником від якоїсь широкої взаємодії військової царині між Росією та Китаєм. Пане Сергію, дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Про ситуацію на фронтах, про боєприпаси, які нам передають наші західні
партнери, а також про розмову Володимира Зеленського з Сі Цзіньпінем говорили з директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергієм Згурцем. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.